Вітаю всіх! З вами знову магазин «Перевал». І сьогодні ми подивимось топові популярні моделі від виробника Трамп самонадувних килимків товщиною 5 см. Всі вони знаходяться в ціновій категорії до 2 тисяч гривень. Є три кольори – зелений, піксельний і коричневий. До вас вони прийдуть ось в такому чохлі під колір самого килимочка. Килимочок закріплений двома резиночками, що зручно, коли ви його скручуєте і хочете зафіксувати. Також є отакий ремкомплект. Два лоскуточки тканини і клей. Зараз подивимось на особливості кожного з килимочків, бо є деякі відмінності. Ось коричневий в нас. Його головна особливість – це наявність подушки, яка міцно тримається на отаких от кнопочках. Повністю знімається і пристібається назад. Так. Наступний колір у нас піксельний. І як в цій моделі, так і в цій є кнопочки, за рахунок яких ви можете їх з'єднати. Неважливо кольори і моделі, бо відстань між кнопками у них однакова, і вони прекрасно фіксуються один з одним. От такий варіант ще є в зеленому кольорі. На всі килимочки йде гарантія від виробника 1 рік і усіх граничне навантаження 130 кг. Хочу показати вам ще клапан. Клапан не скручується до кінця, вже в такому положенні він починає здуватися і набирати повітря в себе. Якщо вам замало здається, що він набрав повітря, через ці отвори можна тут додати його і отак от зафіксувати обов'язково. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.